У Козацькому ліцеї незвичайний тренінг. Волонтери з Івано-Франківська вчитимуть дітей толерантності. Щоб школярі краще запам'ятали, заняття проводять у вигляді естафети. Розділили спортзал на 5 локацій. Одне із завдань називається «Коло». Учасники повинні разом 15 разів підкинути м'яч за допомогою парашуту, та щоб він не вийшов за межі кола. Також для дітей були завдання, пов'язані з футболом і баскетболом. Наприклад, передати 10 пасів учаснику своєї команди. Дітям такі вправи подобаються. Я був на першій локації з парашутом, і був на другій. І мені більше з цих двох подобається друга, тому що вона більш енергічна, більш утомляюча, яка мисці всі прогріває. І як я граю постійно в футбол, це, можна сказати, небольша розмінка перед грою. П'ята локація вже не спортивна. Вона про права дитини. Малеча в ігровій формі відповідає на питання, які хвилюють усіх підлітків. Одне з таких – чи можуть батьки читати без дозволу листування із друзями в інтернеті. Діти не повинні показувати батькам свою переписку з друзями, тому що, згідно статті 16 конвенції, ви маєте право на личну життя. Ніхто не має права читати ваші письма або електронну почту без вашого розрішення. Самі організатори діляться, такі проекти проводять по всій Україні. У Запоріжжя приїхали, аби обмінятись досвідом із нашими колегами. Кажуть, усі діти рівні, незважаючи на вподобання, колір шкіри або фізичні здібності. Головне – повага та толерантність один до одного. Благодаря таким інтерактивним взаємодіям на спортивній площадці можна добиватися того, що во всьому обществі буде рівність, буде інклюзія, буде участь всіх, і кожен буде отримати удовольствие від того, що його мнення важне і що він теж є важливим членом нашого общества. Навчання у Запоріжжі триватиме 3 дні. Наступний крок у кампанії – це тренування з футбольною командою «Металург». Аби вже самі футболісти розказали активістам, як залучити дітей до спорту. Євгенія Верті, Сергій Регада, телеканал Z.